Добрий день. Мене звати Задорожна Марина Миколаївна. Я приїхала супроводжуючим з Харківської області, міста Первомайський. Сама я працюю шкільним психологом. Я стикалася з тим, наскільки глибока проблема в тому, що ми живемо в постійних тривогах. Да? І тому ось ця можливість відвідати Кам'янець-Подільськ і побувати тут в таборі – дуже велика така, такий подарунок для наших дітей. Програма була настільки насичена, що діти були у захваті. Я дуже дякую за те, що наситили нашу програму різними подорожами, зустрічами, концертами, тренінгами різними. Я думаю, що діти психологічно відпочили. Мене вразило ще дуже сильно в місті Кам'янець-Подільському – це люди. Ось ми ходили по місту, нас зупиняли люди, просто перехожі, запитували, звідки лями, казали нам гарні, добрі слова. Всі, з ким ми розмовляли, дуже привітні люди. А обслуговуючий персонал, от кожна людина, яка тут працює, вони на своєму місці і вони неймовірні. Кам'янець-Подільці, вам наше серце з Харківської області, дуже вам дякую, ви чудові.